Слава нації, пани та панове, пишемо це відео в особливий день року, у день уродин Степана Бендери. День винятковий, правда? Але я буду говорити сьогодні про дуже складні речі і прошу цю мою мову трактувати як звернення до трьох осіб Львівщини. Це моє публічне звернення до очільника міста Львова Садового, очільника обласної державної адміністрації пана Козицького і голови Львівської обласної ради, представниці Європейської солідарності. Говняк її прізвище, чи як вибачте, забула, бо настільки особистості мілкіці, що моя голова не втримує пам'яті про них. Також, шановне панство, якщо ви хочете знати, що таке лицемірство, що таке подвійна мораль, що таке фальш, що таке гра на публіку, що таке намагання йти за популярною у якийсь час ідеєю, приїдьте до Львова. Приїдьте особливо на другу годину, бо так склалося, не без виняткового впливу, всеукраїнського впливу об'єднання «Свобода», що біля пам'ятника Степана Бендери у день його уродин збирається певна спільнота. Так от цього року громаду позбавили слова. Щойно я довідувалася про те, що маємо там говорити слово, за якийсь час мені зателефонували і сказали, що слова не матиме ніхто. Ніхто! Просто будуть виступати священники і, я так зрозуміла, заспівають кілька пісеньок. І це, шановне панство, у час війни, коли спільнота, коли громада, коли нація потребує, власне, напрямних слів. Нація щодня слухає слова Володимира Зеленського. Нація слухає Дику ніч на 31-ше. На 1 січня, а у Львові націю, зокрема львів'ян, позбавлено права почути голоси різних людей. І серед тих різних людей мало би бути і моє слово, Ірини Фаріон, доктора філологічних наук, професора і автора дуже відомої праці про Степана Бендеру як теоретика, практика і містика націоналістичного руху. Мене позбавили такого слова, як і всіх інших. На превелике щастя, здалося мені добитися одному цьому, аби його дитина заспівала пісню патріотичну. Тут нам пробитися вдалося. Тому моє звернення, по-перше, я апелюю передусім до Андрія Садового, який з якогось дива прийшов до пам'ятника Бендера, маючи за усе своє буття мера Львова вкрай негативне ставлення до провідника націоналістичного руху. Понадто, перед вами стоїть людина Ірина Фаріон, яка була автором положення про премію імені Степана Бендери, автором ідеї премії про імені Степана Бендери, був мій побратим Олег Манікевич, свого часу голова Львівської обласної ради. Саме тоді
В 2010 році, якщо я не помилилася, ми спільно з ним зініціювали цю велику справу – премію імені Степана Бандери, яку мали доручати людям за виняткові заслуги в націоцентричній і націоналістичній розбудові української держави. Це стосується і царини освітньо-наукової. Ми цю премію заснували тоді, коли суд у Донецьку на вимогу якогось ідіота з того самого краю скасував звання Героя України Степанові Бандері. Пригадуєте це? Жоден наступний президент, зокрема Порошенко і Зеленський, попри наші звернення, зокрема свободівські звернення, до цієї псевдоукраїнської влади, тодішньої, і великий знак запитання теперішньої, не дослухалися до наших вимог повернути Бандері звання Героя України. І ось що я чую. Я чую, що на врученні цієї премії не аналізуватиму, кому цю премію вручили. Є заступники пана Козицького, голови Львівської обласної адміністрації, пане Козицький. Ви не знайшли часу, щоб прийти до пам'ятника Степані Бандері? До людини номер один в українському політикумі? Чи ви в цьому сумніваєтеся? Ви прислали туди двох своїх заступників. Поряд з вашими заступниками була вкрай одіозна постать. Прізвище цієї край одіозної постаті – Андрій Садовий. Скажіть, будь ласка, який стосунок мер Львова має до премії, яку започаткували Ірина Фаріон і Олег Панькевич? Який стосунок Садовий має до Степана Бандери, коли саме Садовий є розсадником руського міра у Львові? А тепер без емоцій, але ще факти. Отже, 2 березня, а можливо 1-го, це ви будете такі добре перевірте, Андрій Садовий 2014 року заявив, увага, що ми програли війну. 2014 рік. Він заявив про це на початку березня, перед тим, готуючи суспільну думку до того, що ми аж ніяк у країні не маємо захищати українську мову. Що я маю на увазі? Я маю на увазі дуже цікавий документ, який ми вам покажемо ближче. Отже, звернення
розважено, культурну і мовну політику. Це звернення організував Садовий 25 лютого 2014 року, коли ми ще не всіх майданівців, що віддали своє життя за українську національну державу. Вже тоді Садовий тут у Львові відкривав проти бандерівців-націоналістів свій внутрішній фронт. Саме він валив вже твердиню українського національного руху. Як здавалося багатьом людям, яким способом він організував відомих на ту пору людей у Львові. Зараз я вам назову їх прізвища, але спочатку я вас познайомлю з тим документом, з тим, аби вкрай негативно сприйняти нашу ініціативу у Верховній Раді, а я тоді була депутатом Верховної Ради і заступником голови Комітету з питань освіти і науки. Тому я не торкаюсь зараз бізнес-питання, якими займається Садовий у Львові, але що, акцентую на освіті і науці. Так от, коли ми скасували закон Ківалова-Колісніченка, а я нагадаю, що я йшла в Верховну Раду, щоб скасувати їх мовний закон. Отже, що насправді робить Садовий? Садовий організовує лакеїв навколо себе. Прізвище цих лакеїв я зараз назову. Ви будете дуже здивовані. Але мене ваше здивування не хвилює. Мене хвилює тільки правда. Аж вона завжди жорстка. Тільки жорстка правда може нас визволити. Що у цій заяві, яку організував Садовий, який сьогодні привхався до пам'ятника Бендері вручати премію імені Степана Бендери, яку засунула Фаріон Панкевич, і тепер Фаріон біля пам'ятника Степана Бендери не дали слова, то я тримаю це слово тут. Отже, заява. Знайомлю вас публічно з цією заявою. Україна переживає трагічні дні. Це 2014 рік, 25 лютого. Тоді Україна переживала трагічні дні. Сотні дітей нашої вітчизни загинуло. Чи то сотні? Зараз тисячі, десятки тисяч. Загинули тисячі поранених. Скільки тисяч поранених ми знаємо? Їх тьма. Ми зі сльозами на очах. Та невже? Які ж ви сердобольні, люди галичани? Ми зі сльозами на очах ховаємо на кращих, тих, кого вбив режим Януковича. Та ви що? А скільки на Львівщині проголосувало за Януковича? 6%. У кожній районній раді, у кожній міській раді і обласній раді була фракція Віктора Януковича. І так звана львівська інтелігенція, деякі представники цієї інтелігенції вітали Януковича у Львові, у палаці Потоцьких. Основною служкою його була така собі Ганя Герман із Миколаївщини. Далі. А актори одного відомого театру несли йому квіти, а музикант одного навчального закладу, де на скрипочку грають, йому там на скрипочку грав. Коли приїхав Янукович, неприємно вам це слухати, галичани, але це правда. Я читаю далі цю ганебну заяву, яка сьогодні тривала біля підніжжя пам'ятника Степані Бендері. Якщо би оце гниляцтво видохлося, я би, напевне, не мала цієї промови. Читаємо далі. Водночас ми з тривогою чуємо. Чуєте, вони з тривогою чують. Вони так само стриводжені, як Європейська Унія.
Одночасно ми з тривогою чуємо необхідність фразу про необхідність наступу на схід. Наступу якого? Наступ називається українізація. Це те, що ми пропонували. І якщо б цей наступ було здійснено, ми би не мали сьогодні війни. Якщо до вас не доходить те, що каже Фаріон, то я вам процитую Бісмарка. Бісмарк казав дуже класну річ. Там, де не може казати вчитель і священник, там прийшов окупант. Сьогодні біля пам'ятника Бандері дозволили співати тільки священнику. Отже, ми закликаємо Верховну Раду до виваженості. Тобто вони закликають Верховну Раду не скасовувати закон Ківалова-Колісніченка у Львові, не в Луганську, не в Донецьку. І це організовує суд. Злочини режиму мають бути досліджені без зволікань. А всі, хто несе українізацію, має нести суворо покарання. Бла-бла-бла, нікчеми, фарисеї, седупеї, ліцеміри, огидники, негідники, останні, ви гірші за відкритого ворога. Ви це робите у білих європейсько-львівських рукавичках, а ми все одно вас поборемо. Притягнення бандитів і вбивць до відповідальності не смійте підміняти судом лічення. Та ви що? Нагадати вам слова ще одного львівця? Чи ще одного львівця, чиє прізвище називається Вакарчук? Називається він Святослав. Нагадати вам, як він захищав нікчему Шуфрича на Майдані, тому що народ був готовий роздерти його, з якої вилазила гадина. Святослав Вакарчук захистив Шуфрича. Прекрасно звучить? Це цікава, характерна, наскрізна модель поведінки виродженого Львова. Потім цей львівець на прізвище Святослав Вакарчук поїхав до студентів Донецького університету і говорив там до них, до студентів Донецького університету, які боролися за ім'я Василя Суса, якою мовою він до них говорив? Мовою ворога. Спасіба, Славік Вакарчук. Але то ще не все. В 2014 році цей львівець виліз на якийсь центральний канал телебачення і сказав, що за дужки треба винести питання мови, питання героїв, чуєте? Питання героїв! І історії сказав Святослав Вакарчук, львівець. Це все те, що робить і робив завжди тут у Львові Садовий. Разумков потім всього лиш повторив фразу Вакарчука, що за дужки треба винести питання мови, питання історії і питання героїв. А коли йшлося про героїв,
То йшлося передусім про героїв України Степана Бандери. І тепер Садовий приперся до пам'ятника Степана Бандері вручати премію імені Степана Бандери. Нормальний сюр! Нормальний. Таке може бути тільки у Львові. Далі, крутимо педалі. Ми свідомі того. Вже, як я вам назову прізвища тих людей, які були свідомі, то ви будете шоковані взагалі. Ми свідомі, що впродовж десятків років в Україні проводиться політика свідомої культурної колонізації, а словечка які тупі знайшли. На що б сказати, окупанти забрали собі схід і південь? Ні, це треба назвати культурна колонізація. Так можуть тільки львівці. Каде українізації, заручниками якої стали пересічні люди? Це як пересічні? А не пересічні це хто? Ви? Ви підписати цієї заяви? Саме ні, не пересічні, а всі інші пересічні. Сьогодні до пам'ятника Бандери прийшли пересічні. Послухайте слово про Бандеру. Вони мали таку можливість послухати? Ні. Тому що адміністрація сказала, не говорить ніхто. Можна тільки кілька пісеньок заспівати. Далі крутимо педалі. Але ми проти цькування людей через місце проживання чи мовою спілкування, бо скористаються з цього лише вороги України. То що ж з цими з ворогами сталося під час вашої м'якої, нікчемної продажної опортуністської політики? Вороги кинули на вас ракети. Вони влетіли у спальні пересічних людей. Ви – львівська гниль. Це усвідомлюєте? Ви рятували своєю нікчемною політикою України від ворога? Ні! Ви своєю нікчемною політикою заохотили ворога вбивати нас кожного дня в своїх спальнях. Це від вашої відповідальності сьогодні лежить великомасштабне вторгнення москалів у нашу державу. Ви своїм гниляцтвом притягнули їх також. Тому процитую вам одного відомого чоловіка, який казав: найбільшим ворогом для народу є інтелігенція, вихована в умовах окупації. У вас давно окупований слух. І я сьогодні мала можливість це спостерігати біля пам'ятника Бандері. Ми вимагаємо від Верховної Ради назначити членів уряду та в.о. Президента України проводити зважену культурну і мовну політику. Ви зараз також закликаєте до зважливої мовної політики. То закликайте Путіна, аби він скеровував на вас зважені. Ніби ви тут кажете, зважені ракети, зважені снаряди. То говоріть з ним. Ми вимагаємо проводити зважену культурну і мовну політику. Тисячі жителів Сходу та Півдня України дезорієнтованому. Вони не розуміють, що відбувається. Ви маєте їх за дебілів? Ви маєте їх за таких, як ви? Це вони не змогли за 30 років зорієнтуватися, хто в Україні ворог, а хто буйдує національну українську державу? Ви цих людей вважаєте безумовно відсталими? Ви міряєте таких людей по собі? Це люди вже заплатили за своє підступництво. Вони платять кожного дня. Вони втратили все, починаючи від хати, закінчуючи своїм майбутнім. Бо вони втратили вже своїх дітей. Далі. По заявах чути лише московську пропаганду.
Вам позакладала? Ви не знаєте, що таке інтернет? Ви не шукаєте способу правди? Вони не ходили до українських шкіл? З українськими школами у нас ситуація трагічна. І про це я ще поговорю. Ми маємо шанс будувати нову, чесну, справедливу Україну та зберігати її територіальну цілісність? Слухайте, ви підписали цю заяву 25 лютого 2014 року. Ви зберегли територіальну цілісність України своїм генеляцтвом, своїм опортуністом, своєю лицемірністю, своєю фальшою. Ви зберегли територіальну цілісність, закликаючи нас, таких як мене, не скасовувати мовний закон Ківалова-Колісниченка. Що ви зробили для того, щоб ми не втратили наші території? Найнавпаки. Ви призвели до того, що ми ці території втратили. Далі. А ви мені повинні нав'язувати донеччанам, галичанам галицького способу життя. Слухайте, нікчемні сепаратисти галицького розливу. Це донеччани і кримчани, не українці. Ви регіоналізуєте Україну. Ви робите те, що хотів зробити Путін? Путін хотів зробити з нас федерацію. Ви стали на поміч Путіну ще 2014 року. Тому ви сьогодні не допускаєте Ірину Фаріон до пам'ятнику Бендері, аби вона називала речі своїми іменами. Бо ви не маєте на це права, ні снаги, ні здатності. Бо ви гнилі зсередини і хочете, щоб гнили навколо вас всі решта. Але так не буде. Так не буде, бо надто високу ціну ми вже заплатили. І всі мої побратими сьогодні на сторожі нашої держави. Вони сьогодні там, де робляться Запоріжжя, там, де робляться Херсон. Вони сьогодні там, де найгарячіші точки, а ви тут не допускаєте до слова тих людей, які знають, як надихнути і провадити. І ми будемо проваджувати і надихати. Завершую це жахіття і називаю прізвища тих людей, які це підписали. На Байдані пліч-о-пліч з українцями стояли росіяни, поляки, білоруси, євреї, грузини, тартари та інші. Плачте! Да це їх обов'язок стояти поряд з нами на Майдані. Це не заслуга. Вони живуть в державі, де нація – це українці, відповідно до стандартів ООН. У нас поряд 90% українців. З оглядом на останню соціологію, інтелігентна гниль львівська, ви це усвідомлюєте? То, що ви робите в цей перелік, коли ми завжди маємо бути єдиною спільнотою з україноцентричними моделями поведінки, хоч до якої завгідно етногрупи ти належиш. Всіх їх об'єднала щира любов до України і ненависть до Русні. Боже, які зжиті, солодкаві, псевдодемократично, тупі налички, за якими ні стрижня, ні вістря, ні гідності, ні гордості. Просто сльамазарність. І за це вони заплатили страшну ціну, ціну власною кровою. От, власне, через цю вашу салозарність сьогодні платять вже сотні тисяч, не десятки, а сотні тисяч. Ми повинні шанувати культурномовні потреби мешканців Сходу і Півдня, чити, який сепаратизм процвітає у Львові під егідою Садового. Ми повинні шанувати культурні
потреби мешканців Сходу і Півдню, так якби на Сході і Півдні не жили українці, так якби Схід і Південь не зазнав дикої московської окупації через голодомор, репресії, терор, коли українців було винищено, а туди заселено кацапів, то ми, виявляється, тепер з оглядом на заклик Садового маємо шанувати їхні традиції тих окупантів, які там повбивали українців і поселилися в їхніх етерах. Чи може бути щось страшніше, ніж ворог Галичини, ніж той, який очолює Львів, роблячи такі посили? Чи може бути більше нікчемні ті, які підписали цю заяву? Їхнє прізвище я зараз назову. Ми повинні продемонструвати принципову нову якість України, яка не буде штучно ділити своїх громадян на різні ґатунки. Це пишуть істоти, які поділили наших громадян на різні ґатунки. Бо, виявляється, на сході і півдні України живе один ґатунок людей, а ті, що живуть в Галичині, це окремий ґатунок, як вони пишуть через букву Г. Ґатунок, який називається галичани. Це ж треба таке ницо впасти, що в 2014 році, коли ми організовували Майдан, тут у Львові нам вганяти ножа у спину. І ми закликаємо не дозволити політичним маргіналам, це мені, політичним маргіналам, бо я ініціювала скасування цього закону, і не тільки я, а ще й В'ячеслав Кириленко також, спекулювати на крові і намагатись знищити територіальну цілісність нашої держави. То хто ж знищував територіальну цілісність нашої держави? Саме ті, які говорять про особливий інтерес так званої української об'єктивної України, самі ті, які наголошують начебто на якихось галицьких традиціях, які ми маємо накидувати Сходу і Півдню України. Я звертаюся до Садового ще раз. Хочу, щоб він вивчив історію, усвідомив, що основним соборником був Євген Коловалець, що основним соборником був саме Степан Бандера, бо саме рідний брат Степана Бандери, брат Бандера, Богдан Бандера, очолював націоналістичний рух на тому півдні України, який саме підписав цього листа, саме на Херсонщині і Миколаївщині. А ще один галичанин, Василь Птух, очолював вхідну групу на Дніпровщину. Тобто, а в Кривому Розі нацицентричний та націоналістичний рух очолював пан Шерстюк, який прийшов на ці терени разом із галичанами, які підписали цього листа. Як ви це назвете? Ви це також назвете? Насаджування галицьких традицій на східній, південній і центральній землі України. Ми завжди були єдиним великим соборним тілом, одержимим націоцентричною ідеєю. І найкращим втіленням цієї ідеї є праці це Степани Бандери. І саме про ці праці Степани Бандери я сьогодні мала намір розповісти біля пам'ятника Бандери, але ви позбавили мене такої можливості. Мене ця дурниця. Ви позбавили можливості людей вшанувати пам'ять Степана Бандери, почути про нього
правдиве слово, бо ви брешете. Ви весь час брешете. Хто підписав цю заяву? Насолоджуйтесь. Цю заяви підписали. Більшість з них уже покійні. Юрій Шухевич. Так. Тримайтеся за голову. Батьки не відповідають за своїх дітей. Юрій Шухевич. Ігор Калинець. Мирослав Маринович. Це той, який величав образ добра з українського вертепу. Думаю, наступного черга виняти вертеп з вертепу і завалити всі українські національні цінності під тиском європейського рубху. Чи не так, пане Маринович? Це ви виступали проти мого виступу свого часу біля пам'ятника Степана Бендери, що начебто Фаріон дуже агресивна? До чого призвела ваша покора, пане Маранович? Рабська? Отже, Шухевич, Калинець, Маринович, Іван Вакарчук – з таким самим синочком Вакарчуком Святославом, який закликав в 14-му році вивести за дужки українську мову, українську історію, а найважливіше Степану Бендеру, нашого героя. А сьогодні вони ходять до його пам'ятників і далі брешать. Отже, Вакарчук, Іваничук, Тарас Возняк. Ну, після цього прізвища треба брати зубну пасту і чистити довго зуби. Антін Ворковський, який зараз підтанцьовує на каналі Княжицька. З Верислава Пиздунець, дочка Калинця. І Наталя Іваничук, того кож. Дочка Романа Іваничук. На превелике щастя, в місто Львові знайшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 осіб підписати це нікчемство. А очолювала цей процес оця істота разом із Садовим, яка сьогодні на свою голову чогось припхався до пам'ятника Бендери. Прізвище її Ірина Подоляк. Так ось ця Ірина Подоляк заявила: я серйозно подумываю перейти на русский язык в публичном пространстве из принципа. Никто не говорил, что будет легко. Но чтоб так было гадко, я не ожидала присутствия штрихпунктирного интеллекта и хороших таких всяких там особей из объединения «Свобода». О, дурна баба! Не может оправдывать тот вред, который они наносят своей деятельностью моей стране, сказала ця безмозгла істота, яка підірвала нашу культуру, збавивши наших театрів, видатних акторів, яка проголосувала такий закон у цій царині, що насправді гармлює кар'єри наших акторів. Моє собственне, моє соборничество. Чуєте, що оце каже? Крєпніт, можете починати. Ось така, але це ще не все. Так от, Садовий сьогодні прийшов до пам'ятника Степана Бендери. За пам'ятником Степана Бендери стоїть одна розвалюха. Колишній кінотеатр совєтських часів. Ми хотіли у цьому кінотеатрі зробити музей Степана Бендери. І сьогодні панство після віча, кожна друга година, щоб вона зайшла у цей музей і зайшла би в глибину життя очільника проводу українських націоналістів. Натомість, що відповіла ставниця Садового, тодішня очільниця управління культури у місті Ірина Подоляк?
Що вона відповіла на нашу вимогу зробити музей Степана Бандери у Львові? Він вчився у Львівській політехніці, він провадив свою дуже активну націоналістичну діяльність. Що відповідає ця женщина із Жлобського району? Тепер я не знаю, яка ця громада. Створення музею Степана Бандери, створення музею Степана Бандери є глорифікацією політичного вождя, що характерно для країн третього світу, типу мавзолея Леніна. Крім того, вагомого зв'язку між особою Бандери та Львова, а також оригінальних музейних експонатів, пов'язаних з постаттю Бандери, в музеї Бандери не може бути музеєм. Не можу згадати якихось колій. Тобто Степан Бандера – це глорифікація вождя країн третього світу. Це сказала начальниця управління культури Садового, яка на знак протесту про скасування мовного закону Ківалова-Колісниченка вирішила перейти на російську мову спілкування. Панове, це Львів. Що ще сказала ця мавпа? З погляду на прикрий досвід чогось там, в подальшому створення цього музею призведе до безоплатної приватизації вище зазначеного цілісного майнового комплексу, що спричинить шалені збитки для міського бюджету. Отже, музей Степана Бандери спричинить чималі збитки для міського бюджету. Садовий, от вам не впадло було сьогодні прийти до пам'ятника Степана Бандери? От робіть свою гнилу ліберальну справу. Навколо вас знаходиться таке саме гниляцтво, як ви. Але пощо залазити у свята святих? Невже ви думаєте, що не знайдеться люди, які поставлять вас на місце у вашому нікчемстві разом із вашим оточенням типа падаляк? А тепер про школи. У нас окупована третина Донбасу через те, що там не було українських шкіл, там не було української церкви, в Криму також. З того почалася війна. Війна почалася не 24 лютого. Війна почалася ще з січня 2014 року. Тому що ми дозволили окупантам на Донбасі утвердити свою владу. Дозволили передусім через повний змосковщення освіти. У Львові ми мали 6 російських шкіл під егідою Садового. Потім ми мали 4 російськомовні школи під егідою Садового. І ось документ. Як вам ця дата? 04.18 року? Ні. 20.02.2017 року? 20.02.2017 року? Я звертаюсь до міського управління освіти, що підлягає безпосередньо очільникові міста з вимогою негайно закрити всі російськомовні школи у Львові, як розсадники ворога. Нагадаю, що нещодавно у Львові відбувся суд над
70-літньою істотою, яка безпосередньо наводила московські ракети на Галицький Яворівський полігон, загинуло понад 60 осіб. Як відомо, жона цієї потвори, який був заступником общества імені Пушкіна, викладала в одних із тих шкіл русский язик і русскую літературу. Спасибо, Андрій, що ти так довго їх тут у Львові тримав разом із російськомовними школами. Що ж це були за школи? Цитую документ, це не моя вигадка. 17-й рік, люди, 17-й рік. У Львові функціонує 6 загальноосвітніх навчальних закладів із навчанням російської мови. Спасіба, Андрій. Я вимагаю їх закрити. Що мені пояснюють? Мені пояснюють, що їх не можна закрити відповідно до закону Ківалова-Колесніченка. Що роблю я? Я скасовую закон Ківалова-Колесніченка. Що роблять вони? Вони пишуть заяву, яку я щойно оголошувала, і називають це поступками ворогові. І називають мене маргінальним політиком, що я роздмухую ворожнечу. І називають це тим, що я накидую свої галицькі принципи людям зі Сходу. Прекрасно. Але моя вимога лежить у Конституційному суді. Моя вимога, яку я ініціювала разом з свободівцями у 2014 році. Це була моя ініціатива. Я послідовна і нетерпляча, я не підступна, бо я знаю, що таке правда. І я буду боротися за неї до останньої краплі свого життя. Отже, суд скасовує закон Ківалова-Колесніченка, в котрому 28 липня 2018 році суд скасовує закон Ківалова-Колесніченка тільки через те, що був суддя, який за квотою фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді зайшов туди як конституційний суддя пан Ігор Дмитрович Слюненко, який робив там видатну роботу, зокрема в питанні захисту законів, що мають національне спрямування. Я дочекалася рішення цього суду 28 лютого 2017 року. Я знову звертаюся до суддів. Закрите російські школи у Львові. Негайно перепрофілюйте їх на українську мову викладання, тому що російська мова у Львові – це Путін у Львові, якому ви системно служите. Отже, користуючись нагодою, мені знову відповідають на ваше звернення від 20.03.2018 року, зареєстровано у Центрі надавання адміністративних послуг, повідомляємо наступне. Я розумію, що його чиновники не знають української мови. Вони дуже добре знають московську мову. По московському це було слідуюче. Української вони не знають, бо констатувати може таке, а не наступне. Що у Львові вже не скільки шкіл, не 6 шкіл відповідно цього документа, а 4 школи. І що ж це за школи? США номер 154552. І тут мені розповідають, скільки російськомовних класів в цих школах. І що ви думаєте? Нема вже закону Ківалова-Колесніченка. Нема вже закону Ківалова-Колесніченка. Садовий! Забирай рускоязичні школи зі Львова.
Що мені тут відповідають? Мені відповідають, що вони не можуть закрити російськомовні класи у тих школах з огляду на погляди всього світу. Тоді в мене запитання третє до них. То на підставі якого закону ви закрили ті російськомовні класи у вересні 2022 року, коли вже вбито на Яворівському полігоні понад 60 людей рукою того, жінка якого викладала русський язик і русську літературу в одній з шкіл Львова. І останнє. Львівська міська рада ухвалила рішення, що 14 жовтня над Львівською міською радою має майоріта бандерівський стяг червоно-чорний. Чи майорів червоно-чорний стяг цього року над Львівською міською радою і минулого року? Ні. Тобто Садовий брутально порушує ухвалене, які ухвалюють у Львівській міській раді. Натомість у місті Кропивницькому червоно-чорний стяг Степана Бендери майорить постійно, незалежно від чогось там. А що ж обладна адміністрація? Над обласною адміністрацією майорів червоно-чорний стяг тільки перевернутий догори ногами. Ось таке щось зі свідомістю очільників Львівщини і очільників Львова. Отже, шановне панство, якщо ми не будемо вимогливо і правдивими в оцінках влади, яку приводимо, ми не вийдемо зі стану цієї війни. І цю війну ми маємо передусім через те, що не вміємо слідкувати всередині нашої держави, зокрема тут, у місті Львові. Сподіваюся, що цей рік 2023 ціною найвищих зусиль наших воїнів принесе нам велику перемогу. І наступний етап буде повне і абсолютне зметення у Львові цієї фарисейської лицемірної влади, яка весь час пристосовується до тих ідей, яких вона не може усвідомити з огляду на свою внутрішню малість. Ось таке моє слово сьогодні. У день уродин Степана Бендери. Якщо ви реально хочете послухати Степана Бендеру, що я мала намір сьогодні сказати про Степана Бендеру, то дивіться мою історію «Гену українців». Степан Бендера як філософ і Степан Бендера як політик. Слава нації! Смерть ворогам!